Доброго дня, дорогі телеглядачі, шановні восьмикласники! Мене звати Роксолана Шпіца. Сьогодні я запрошую вас у подорож мистецтвом. Гортаю сторінки стареньких книг, що повні символізму і протиріччя, і оживають площі давніх міст. Красуються шпилі соборів, вітражі величчя. Тут мандрівні музики, шпільмани і трубадури веселими піснями привітають. А лицарі хоробрі про своє кохання щире серенаду своїй дамі заспівають. І простолюдини йдуть, і вельможі в собор послухати напутнє Слово Боже. Ремісники шедеври пропонують, а феодали свою власність бережуть, пильнують. Кохають люди і ненавидять, страждають і радіють, живуть своє життя як можуть, як уміють. Звучить хорал, мелодія органу урочиста, запрошує у гості собор готичний середньовічного міста. Готика – художній стиль, який зародився в другій половині XII століття у Франції. Як і романський, він швидко поширився по всій території Європи. Для готичного стилю в мистецтві характерні містицизм, вплив християнства, символізм, драматизм, конфліктність. Даний стиль проявився у всіх видах мистецтва, однак особливого розквіту він набув саме у архітектурі, виді мистецтва спорудження, будівель, а також ансамблів. Отже, найяскравіші готичні пам'ятки – ратуші і собори. У ратушах концентрувалася ділова, практична частина міста. Осереддям же ж культурного і соціального життя – городян. Його серцем вважався по праву собор. Окрім свого основного призначення, у соборі проводили лекції, ставили театральні вистави на біблійні сюжети, а також підписували важливі політичні договори. Погляньте, будь ласка, на наступний слайд. Собор Святого Штефана, Відень. Франкфуртський собор, Німеччина, собор Святого Віта, Чехія, а також Ульмський собор. Що характерного є для цих соборів? Давайте спробуємо разом визначити. А для тих учнів, котрі захочуть більше дізнатися про дані собори, інформація, яку ви зможете отримати за допомогою QR-кодів, які ви бачите на слайді. Отже, до особливостей побудови готичних соборів ми відносимо наявність шпилів, скульптури та ансамблі, вітражі та стрільчасті арки, а також каркасна система, яку використовували сучасники, та кругле вікно перед входом. На початку уроку ми вже зазначали, що однією з характерних рис готичного стилю є його символізм. В чому ж він проявлявся? Шпилі означали напрямок дорогу до Бога. Кругле вікно і троянда, яка зображена на ньому, означала чистоту Пречистої Діви Марії. Своєрідним лайфхаком, який використовували тогочасні архітектори, була каркасна система, про яку ми з вами нещодавно згадували. Саме використання її допомогло архітекторам зменшити товщину стін і зосередити свою увагу на вітражах, стрільчастих вікнах, а також на скульптурах, які стали своєрідною біблією для неписемного населення. Особливу атмосферу у соборі створювали вітражі у поєднанні із органною музикою.
Не менш важливим було розміщення скульптурних зображень як всередині собору, так і зовні. Особисто я дуже люблю подорожувати. Думаю, ви теж не відмовитеся. Як подарунок я приготувала вам квитки до міст Європи, де ми познайомимося з різними готичними соборами. Отже, починаємо нашу віртуальну подорож. Місто Глостер, Мілан та Париж. Отже, перший собор, в якому ми побуваємо, це є Глостерський собор. Чим же він відрізняється від інших соборів? Що в ньому такого унікального, що привертає увагу туристів? Отже, найперше, на що ми звертаємо увагу, це є вітражі. Найбільший у світі вітраж знаходиться саме у Глостерському соборі. Це дійсно вражає. Вітраж – сюжетна або орнаментальна композиція, виконана зі шматочків прозорого кольорового скла, скріплених свинцевим обрамленням. Вітражі виконували у храмах певні функції. По-перше, завдяки світлу, яке проникало через розфарбовані вікна собору, у різний час певним кольором висвітлювалася та чи інша частина вівтаря. Це надавало інтер'єру культової споруди величності та сакраментальності. По-друге, оскільки скло не лише розфарбовували, але й декорували золотом і сріблом, то в сонячну погоду завдяки цим інкрустованим частинкам внутрішнє оздоблення храму сяяло і викликало у парафіян відчуття урочистості та піднесеності. Темами ж вітражних композицій були релігійні сцени, історичні події, літературні мотиви. Із кольорів переважали червоний, синій, жовтий, коричневий. Вітражі собору вражають. Думаю, що серед вас знайдуться фанати книги про Гаррі Поттера. Саме популярність цього Глостерського собору зросла разом із екранізацією цієї книги. Відтак собор у Глостері перетворився на екрані у школу магів Хогвартс. Сцени з книги Джоан Роулінг оживають. У коридорах і критих галереях цієї релігійної споруди були зняті багато епізодів з фільмів, які відбувалися в коридорах школи чаклунства. Сцени з тролем і привидами, секретні двері в Грифіндорську вітальню, спальня Гаррі Поттера, картини, що говорять, і навіть шкільні заняття. Все це відбувалося в стінах Глостерського собору. Ця архітектурна пам'ятка розташована в мальовничому куточку Англії за 2 кілометри від Лондона. Прогулянка в його околицях і в самому соборі, як ніщо інше, занурить вас у фантастичну атмосферу фільму. Наразі він є одним із найкращих взірців готичного стилю у архітектурі. Для тих учнів, хто хоче додатково познайомитися із історією виникнення даного собору, буде інформація, яку ви можете отримати за покликанням, використовуючи QR-код. Продовжуємо подорож. Перед нами справжня перлина – найбільш визначний зразок готичної італійської архітектури – кафедральний собор Різдва Діви Марії. Собор відрізняється від своїх побратимів чудовим кольором. Справа в тому, що для його оформлення використовувався білий мармур, який в цілому не характерний для готичної архітектури. Собор був учасником та сучасником не лише релігійних, але й суспільних подій. Сам Наполеон Бонапарт мріяв про коронацію саме тут. Двері та вітражі було створено за малюнками 15 століття. Собор може вмістити одночасно близько 40 тисяч людей. Він вражає своєю масштабністю. Всього тут налічується аж 135 шпилів, висота яких більше, аніж 100 метрів, а кількість скульптур всередині та зовні перевищує 3500. На той час багаті горожани мали змогу увіковічнити себе чи своїх близьких, сплативши за створення скульптури відповідну суму коштів. Також в соборі
розглядаємо велику кількість скульптур життя святих. Цікаво підмічено, що деякі жіночі скульптури схожі на американську статую свободи. До речі, ця теорія має право на існування, оскільки її автор Огюст Бартольді неодноразово бував у Мілані. Кожен міланець з особливою повагою та трепетом ставиться до головної пам'ятки собору – статуї покровительки Мадонни, виконаної із золота. Існує легенда, що цей собор присвячений Мадонні в знак вдячності за синів. У документах згадується, що в Мілані протягом тривалого періоду народжувалися тільки дівчатка. Жінки молилися до Богородиці, і вона подарувала їм синів, вислухавши їх молитви. Багато цікавого може розповісти нам собор. Існує версія, що цвях, який знаходиться над вівтарем, був привезений з розп'яття Ісуса Христа. Побудова собору потребувала багато зусиль. До її реалізації були залучені архітектори з усієї Європи. Тут працювали тисячі художників та скульпторів. На підлозі поруч із головним входом знаходиться сонячний годинник. Він настільки точний, що по ньому навіть сьогодні звіряють час городяни та регулюють годинники по всьому місту. Також у соборі встановлена одна з найдивовижніших статуй – скульптура святого Варфоломія. Вона є найдосконалішим зразком анатомії людини. Цікавих фактів про собор багато. І ось ми в Парижі. Перед нами відкриваються двері найвідомішого і найзагадковішого собору. Собору Нотр-Дам-де-Парі. Його вважають книгою багатовікової історії. Саме так про нього говорив історик Жюль Мішле. Він включений до списку історичних світових пам'яток. Перший камінь собору було закладено близько 850 років тому папою римським Олександром III та Людовіком II. Саме ж будівництво тривало близько 200 років. Собор повинен був вмістити всіх жителів Парижу, стати своєрідним оборонним центром. Його також називають Біблією для неписемних або Біблією у скульптурах. Собор Паризької Богоматері може розповісти безліч цікавих історій. В цьому соборі судили Жанну д'Арк, коронували Наполеона Бонапарта. Згадуємо буремні роки 18 століття. У собор, який на той час був символом влади Парижу, вриваються обурені жителі міста. У результаті 28 статуй залишаються без голів, а собор був вщент розграбований. Він був настільки пошкоджений, що перед владою міста розглядалося питання про його знесення. Однак йому судилося стояти. По суті, собор спас роман французького письменника Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». У передмові до книги він писав: «Одна з моїх головних цілей – надихнути нацією любов'ю до архітектури». Собор оповитий легендами та цікавими історичними подіями. Так, парижани вважають, що людина, яка почує звуки дзвону, обов'язково стане щасливою. Чи дзвонив у цей дзвін головних героїв роману Квазімодо, достеменно невідомо. Це питання залишається відкритим. Популярність роману зростає. Вже через 10 років починають велику і масштабну реконструкцію, яка тривала більш ніж 20 років. А будівлі, які були поблизу, знесли, площу розчистили. В цей період з'являється шпиль, який впав після великої пожежі минулого року. З вашого дозволу зачитаю фрагмент із роману Віктора Гюго, в якому описано готичний собор. Отож, насамперед гул
і сліпуче світло. Над головами подвійне стрільчасте склепіння, прикрашене дерев'яними скульптурами, усіяне золотими геральдичними лініями по блакитному полю. Під ногами мармурова підлога з білих та чорних плиток. За кілька кроків від нас величезна колона, далі друга, третя, четверта, разом уздовж залу сім колон підтримують двійчасте склепіння. Навколо чотирьох перших колон – ядки крамарів, що виблискують скляними виробами та мішурою. Навколо чотирьох останніх – потерті дубові лави, відполіровані штанами позивачів та мантіями прокурорів. Круг залу вздовж високої стіни, між дверима, між вікнами, між колонами – нескінченна шеренга статуй усіх королів Франції. Королів ледачих, з опущеними руками, потупленими очима. Королів хоробрих і войовничих, із зухвало піднятими до неба головами і руками. Далі у високих стрільчастих вікнах тисячобарвні вітражі. У широких виходах залу пишні, тонкорізблені двері. І все це – склепіння, колони, стіни, обрамлення вікон, панелі, двері, статуї – зверху донизу розкішно розсвічені блакиттю і золотом, які вже тоді потьмяніли і майже зникли під порохом та павутинням. Тепер уявіть собі цей величезний довгастий зал, освітлений блідим світлом січневого дня, заповнений строкатим і галасливим натовпом, який пливе уздовж стін. Дзвонить дзвін. Початок ХХ століття. Виникають нові види мистецтва. І наш собор знову оживає в роботі режисера Жана Делануа, володаря гран-прі Каннського фестивалю. Він знімає собор Паризької Богоматері за одноіменним романом. Головні ролі зіграли найкращі актори того часу. Протягом тривалого періоду режисери зняли багато чудових екранізацій та документальних фільмів. Пропоную до перегляду невеликий фрагмент. Згодом було створено анімаційний фільм студії Дісней «Горбань із Нотр-Дама». Він був заснований на романі Віктора Гюго, однак зазнав певних змін. Режисери вирішили, що їхні персонажі будуть більш позитивніші та добріші, ніж у фільмі. І так у сюжет було внесено певні зміни. Дія концентрується на головній героїні Есмеральді, красивій циганці-танцівниці. Фроло ж описується як сильний та впливовий суддя, який її переслідує і таємно закоханий. Горбань Квазімодо зачаровує глядачів своєю добротою та простотою. А молодого капітана Феба, закоханого у Есмеральду, мультиплікатори зображують набагато душевніше. Аніматори відвідували собор Паризької Богоматері протягом кількох тижнів. Вони робили безліч фотографій, щоб більш чітко відтворити архітектуру і деталі, але
у мультфільмі були допущені певні неточності внутрішнього оздоблення собору. Повністю відтворити інтер'єр не вийшло, оскільки сьогодні будівля виглядає інакше. Мультфільм здобув високу популярність, а саундтреки почали звучати як самостійні музичні твори. Пройшло кілька десятків років, і композитором було створено мюзикл «Нотр-Дам де Парі». Це став один із найкасовіших мюзиклів нашого часу. Композитор та автор лібретту мюзиклу ще у 1993 році навіть і мріяти не могли про такий шалений успіх. Музичні композиції настільки сподобалися слухачам, що їх часто можна почути на різних телевізійних шоу. Пропоную вашій увазі фрагмент з мюзиклу. Отож, можна по праву сказати, що готичний собор є синтезом різних видів мистецтва і до цих пір надихає творчих особистостей на створення шедеврів. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей! Уроки на телеканалі «Київ» – це не тільки пізнавально і корисно, а ще й легко та цікаво. Хочеш більше? Всі наші уроки на нашому YouTube-каналі. Переходь за посиланням або QR-кодом, що бачиш на екрані. І навчайся з телеканалом «Київ» з задоволенням.